Якщо знають, що танчик стоїть десь на позиції, це ціль номер один. Він під'їжджає дуже близько, вогневе ураження в нього дуже велике. При тому, навіть якщо в нього не працює гармата, то у нього є кулемет. Таких активних наступальних дій ми не проводили, більше працювали в обороні по відбиттю штурмових дій противника. Противник наступає живою силою, це переважно живою силою, без техніки, і працюємо безпосередньо по противнику. Зараз люба поїздка з виїздом напряму на водку, це все дуже небезпечно і це все дуже прораховується по часу і по всьому-всьому, щоб случайно не налетіти на якісь дрони або ще багато є зараз у них засобів, які небезпечні для танку. Якщо ми працюємо з колично-фугасним, то це 7-8 кілометрів. Якщо працюємо кумулятивним, то це 5-6 кілометрів. Вразити особовий склад, то це більше залучаємо осколочно-фугасний. Більший розліт осколків. Так, кумулятивний більш це на техніку і на бліндажі і таке все інше. От, боковий рівень настановлений, зрозуміло, командир дав певні цифри, навідник в той час навівся, зловив бульбашку. Після чого переходимо до азимутального показчика. Зрозуміло, також накручуємо те, що сказав командир, ще раз це все перевіряємо і, в принципі, готові до роботи. Нічого складного всього немає, закритих ми працюємо все вручну. Часто бувало таке, що ми жили в цих машинах, тому відносимось до машин поблажливіше. Буває таке, що виїжджаєш на годину-дві, а доводиться сидіти кілька діб. Ми, власне, зараз на місці кого сидимо? Я і ви? Я сиджу на місці навідника гармати, а ви сидите на місці командира танку. Так оце по бокам, полагано, з головою. Це, дивіться, кругляду функцію, що вже зійти було. А, можна його дати. Ну, кстати, дуже багато раз спасала. Да, особливо в площу, коли переміщаєшся, ось така погода. Ти з плюс-мінус там починає помирати сідати. Це захист в основному для скидів, тому що, як ви могли неодноразово бачити, що дуже поширеним є із FPV-дронів скидувати в люки, якщо вони відкриті. Тут він вдарив і пропалив ось приціл. Пропалив приціл і пропалив конвеєр. Було дуже добре, що хлопці вже відпрацювали і конвеєр був пустий. Всі вціліли. Сама слаба частина для нашого танчика є його башня. Зверху він там сама тонка броня, і ззаді там нема такого захисту, ось такого. Тут такі спеціальні коробочки, які допомагають при захисті. І тому наварювали ось такі каркаси. Є в нас там вже машини, які ззаді мають захист додатковий, щоб моторний відсік закривало. Так само решітки наварюються, боки так же само ще додатково обварюються. Якщо, наприклад, ми чи побачили, чи почули, що до нас, наприклад, там наближається якийсь невідомий безпілотний апарат, тоді ми включаємо РЕБО і вони достатньо ефективно саджають дрон в радіусі там, метрів 300. І вже набагато, я вам скажу, набагато ефективніше ти себе відчуваєш і ефективніше, і набагато безпечніше. Оце все це у нас конвеєр. Тут знаходяться снаряди, заряди, боєукладка. І далі вже йде воно до адресата. Валера, давай,
війна не в ігрі не виграється лише одним одною якоюсь там одиницею техніки, чи тима піхотою, чи тою артилерією, чи тою ж самою дронами. Ну, все в комплексі тоді дає результат, коли є ефективність виконання кожного підрозділу свого бойового завдання. Так само і зараз. Так, чуть-чуть актуальності бронетехніка втратила, тому що зараз дуже багато у противника як засобів ураження, скид, FPV, ланцети, дуже-дуже багато. Ворог не стоїть на місці, розвивається. Вони вибирають так же само, людей, яких не можуть уже в танку працювати, наприклад, контужені, биті, травмовані, а їм легше працювати, допустимо, з дроном. От у них на цьому логістика дуже напрацьована. Вони підбирають людей таких, що можуть працювати, знають тонкі і слабкі місця машин. Танки з чого боїться? Ну, чесно, зараз дронів. Коли чуєш, що щось летить, воно дійсно страшно. Ти в танку не розумієш, що летить, чи то свій летить, чи то не свій летить. П'ятдесят-шістдесят розганяли ці машини. Ідуть нормально. Розвернуть, розкрутить машину. Це залежить від того, наскільки ти знаєш цю машину, скільки ти її чувствуєш. Досить швидко. Танк — це моч. І від танка багато що залежить. В першу чергу на нього покладають велику надію піхотинці, які безпосередньо знаходяться кожного дня в бойовому зіткненні з противником. І вони дуже часто потребують нашої допомоги, вогневої підтримки.